Так, друзі, і завжди, якщо знаходитесь ви у місті Львів на Карбазарі, Олексій нікого голодним не залишає. Пані Ірина також, так думаю, правда, пані Ірина? Завжди все свіженьке, смачні всякі такі смаколики є. Здоров'ячка вам. Вас тут бачу процес повним ходом. Показуйте. О, то якраз все тільки-тільки. То я якраз трошки піду, походжу, познімаю і потім до вас зайду. Друзі, усім привіт! З вами я, Роман Цвітошак. Сьогодні ми разом з вами у місті Львів на Карбазарі. Маємо таку можливість походити, подивитися, які цікаві автомобілі продають. Я думаю, буде цікаво. Ставимо палець вгору, ми поїхали. Знаходимось ми на в'їзді. По цю сторону є площадка із продажу автомобілів. Можна залишити і продавати. Зараз бачимо в'їзд. Данило пропускає людей. Ось так це все виглядає. Ось перед нами, друзі, ринок, місто Львів, Карбазар. Давайте ми сьогодні візьмемо категорію до 10 тисяч доларів. Пройдемося, інформацію трошки почерпаємо. Звичайно, піднімемо якісь цікаві теми, які по ходу ситуації будемо розкривати. Значить, 16 тисяч доларів, ось таки BMW, 13 рік. Не наш, тому йдемо далі. Гольф 5, 2005 рік, 6199. Давайте покажу інформацію по цьому автомобілю, можливо, когось цікавить. Так, що ми бачимо? Бачимо, це у нас дизель 2.0. Автомат, коробка. 260 тисяч заявленого пробігу. Телефончик в кадрі. Кузов коротенький. Автомобіль є. До речі, відразу давайте трішки будемо так спілкуватися про авто. Коротенькі, трішки менше популярні, якщо порівняти з універсалами. Тому тут є такий момент, але вони, відповідно, і дешевші. Це той момент, про який я дуже часто розповідаю, що якщо ви хочете придбати автомобіль, є популярні автомобілі, які люди хочуть придбати, а є автомобілі, які менш популярні, відповідно, ціна на них є дешевша. 2006-2007 рік, 8999, 4х4, 2.2 дизель. Механіка. Бачу, присутня шкіра. Toyota RAV4. Ось маємо автомобіль до 9 тисяч доларів. До речі, друзі, відразу скажу, ціна хороша, автомобіль стоїть, але для того, щоб чітко розуміти, чи він вартує уваги, його потрібно перевіряти. Їдьте на СТО, беріть свого товариша, беріть з собою експертів, можна до нас звертатися, але перевіряти потрібно. До 10 тисяч доларів ось таке, друзі, Chevrolet. Що це у нас? 2008 рік. 9300 газ-бензин. 4х4. 2.4 двигун. Механіка. 188 заявлений пробіг. Пишуть офіціал. Все добре. Йдемо далі. До речі, друзі, відразу одним махом хочу сказати, поруч Captiva, хочу сказати також за покриття, яке зараз ми бачимо на наших дорогах. Похолодало, не всі встигли перезутися, тому максимально будьте обережні. Багато зараз стаються такі ДТП неприємні, тому що, ну, такий період. Але він створений тим, що погодні умови помінялися. І ці погодні умови склали, як кажуть, складаються у ці всі обставини, коли, не дай Боже, попасти в щось серйозне. Тому бережіть себе і будьте обережні. Ось такий Mercedes S-класу, 2004 рік, 8300, дизель 4.0, S-Long. Не крашена, автомат. Присутня пневма, 259 заявленого пробігу. В салон можна заглянути, доброго здоров'я вам. Дивіться, які вікна, бачите, має це покриття, присутній люк, ну, есочка так і має бути. В есці має бути все. Автомобіль чистенький і готовий до використання. Присутні штори. Бачите, друзі, де правда, бачу, навіть автодотяжка є, де правда, колись за цей автомобіль давали більше 100 тисяч доларів на сьогоднішній день. 8300. До речі, це не реклама. Виглядає, що я рекламую, але це факт. Як все міняється. Бачите, на ринку особливо падають ціні. Це автомобілі бізнес-класу. Будь-який Mercedes, який зараз його вартість
в районі 80-100 там, тисяч доларів я пробушний. Ні варіанти, та? А навіть 50 тисяч, якщо брати трішки вже в віці декілька років, то через декілька років буде ще дешевше, це факт. 2008 рік 5300, дизель 1,5, присутня кліма, не крашена, заявляє продавець. 198, заявлений пробіг, ось такий Nissan. Скажу чесно, машинка, багато часто мені кажуть, бачимо з Америки, машинка добра буде для міста, ну і хтось мене буде поправляти, але для дівчат маленька, комфортна, можна поставити плюс. Ось така нота в нас була, йдемо далі. Поруч з 15500, 20-й рік, Malibu. Не наш автомобіль, але одним оком подивимось на нього. Йдемо далі. Audi 14950, 15-й рік. А4, 4 на 4, 2,0 бензин. Автомат, звичайно. Бачите, друзі, часто мене запитуєте на рахунок бусів. Ось стоїть один бус, і там ще десь декілька. З бусами, на жаль, ситуація важка. Тому, хто хоче шукати бус, потрібно шукати його десь на інтернет-ресурсах. На автобазарі знайти буде складно, тому що їх всього тут стоїть 5. А це ж треба ще знайти такі, як треба. Тому така ситуація. 12-й рік, 7750. Вартість автомобіля. Що це у нас? Шкода А5. 1,6, дизель, розмитнена, механіка, 227, заявленого пробігу. Хлопці, ваш автомобіль доброго здоров'я. Можна подивитися салон? Так, в салоні все є на місці, та? Ось такий автомобіль, друзі, кого цікавить, можна розглянути. До речі, кузов універсал, це те, що в пріоритеті. Прошу. Ще одна поруч. Давайте ми йдемо до поруч. В принципі, вони всі в нас по черзі стоять. Також універсал. Значить, йдемо в салон. Глянемо, давайте, поки ми вже тут. Салон, бачу, руль не перешивався в оригіналі. Сидіння, дивіться, бачите? Сидіння, бачимо, живе. Давайте подивимося. А, інформація, так, є. 12-й рік, 8350. 1,6, дизель. Автомат. Розмитнена, всі документи, продавець заявляє, що ок. 251 тисяча заявленої проби. Добре, йдемо далі. Avensis. До речі, бачите, небагато таких автомобілів на ринку. Але японець – це японець. Це автомобіль, який служить, і служить добре. До речі, категорія Avensis, бачите, заговорююся, категорія якраз добрі автомобілі, добре себе зарекомендували. М'ягенька ходова. Ціна, бачимо, яка. 6700, 2005 рік. Бензин 1,8. Офіційний автомобіль на автоматі. 184, казав я, та заявлений. Так, 12-й рік, Nissan Qashqai 11700. Йдемо далі. Категорія до 10. Тут бачу все в процесі. Ще хлопці цінника не поставили. Добре, здоров'я вам. Меган 3. 11-й рік, 6900. 1,5 дизель. Виконання кузова універсал, до речі, все правильно, так як люблять багато покупців. До речі, в пріоритеті ці автомобілі по купівлі. Я б сказав навіть номер один. Давайте покажу телефон, якщо когось зацікавить, то собі можна такі автомобілі розглянути. Переходимо далі. Audi A6, 14 рік, 25 тисяч доларів. Американський автомобіль, друзі. Ось такий Ford. Пишіть в коментарях, хто пізнає, що за модель. 16-й рік, 16900, 3,5. Хороший, до речі, простий двигун на цьому автомобілі. Astra 5900. 10-й рік, 1,7 дизель. Поруч ще паркуються автомобілі. І тільки-тільки ринок, до речі, з'їжджається. 218 заявленого, дизель 1,7, це свіжо пригнаний.
виконання кузова універсал. Так, наступний автомобіль. Давайте покажу, бо він практично в нашу ціну. 2008 рік, BMW X5, 10600 вартість автомобіля із двигуном 3.0 бензин. Звичайно, автоматична коробка передач, 270 заявленого пробігу. Чому показую? Я думаю, тих 600 можна сторгувати. Ось такий, друзі, апарат. Також колись ці автомобілі вартували років 5 назад, я вам скажу, вартість такого автомобіля була 30 тисяч доларів, 25-30, давайте так, щоб правильніше сказати. Що відбувається на ринку? З часом автомобілі дешевшають, формула незмінна. Так що, що буде з цінами, якщо хтось хоче так глибоко нирнути, що буде із цінами? З цінами буде те, що зараз цим відбулося BMW. Єдине, що є, знаєте, в процесі є певні скачки, і тому десь воно трішки туди-сюди. Але нічого не зробиш, час бере своє, автомобілі дешевшають. Чому дешевшають? Тому що роблять нові. І автомобіль, якщо він, якщо йому... Так, трішки телефонна розмова нас перервала. Значить, по інформації, автомобіль 2018 рік, 12260, 1.4 бензин. 4x4 – це добре, для кросовера так і має бути. Так, продавці поруч сказали, можна подивитися в салон. Дивимось. Сидіння живеньке, руль, бачимо, не перешивався. Ось такий автомобіль. Добре, друзі, йдемо далі. Наступний автомобіль Renault Megane. Двіючка, виконання кузова, універсал, а це правильно. Пріоритеті в нас універсали. Ви бачите, наскільки... Так, друзі, знов телефонний дзвінок, але ми не здаємося. 2007 рік, 4600, Меган 2, 1.6 бензин. Механіка, звичайно, все. Так. Так, давайте пробуємо, що у нас. Ось такий автомобіль. Добре, рухаємось далі. А далі у нас Ford Transit тримає оборону, якщо так можна сказати. Поки що без ціни автомобіль. Бачите, ось так автомобілі ставлять для того, щоб зараз ще під'їде ще підмога. Так, ну що, Scenic наступний 8700, 2014 рік. 1.5 буде дизельний хороший двигун для тих Scenic'ів, це точно. Автомат? Ні, механіка. 204 заявленого пробігу. Так, друзі, поруч Дачія. До речі, був у мене такий дзвіночок. Дівчинка дзвонила, Роман, щось простеньке. Чи можна брати Дачію? Друзі, можна. Автомобіль досить нескладний в конструкції, відповідно, дешевий в ремонтах і доступний, і надійний. Будемо так правильно казати. 2014 рік можна придбати за 5800, це старт. 1.2 бензин, газ. Звичайно, що механічна коробка передач. Ось така малюточка перед нами. Йдемо далі. Так, поруч стоїть серйозний титаніум комплектація Ford, виконання кузова універсал, 2011 рік. Вартість автомобіля 8399, аж так. 1.6 дизель, 206 заявлений пробіг. І, звичайно, автомат механіка. Автомат-механіка. Коробка-механіка, друзі. Бачите? Поправите мене в коментарях. Так воно є. До речі, друзі, пишіть в коментарях, яка рубрика вас цікавить. Сьогодні ми пиляємо рубрику до 10 тисяч доларів. І я думаю, що такий сегмент буде цікавим. Друзі, цікавий стоїть перед нами Golf 7, 2014 рік, 10555. Покажемо, бо я думаю, що цих 500 можна торгувати. Що по інформації? По інформації це у нас 1.6 дизель. Механічна коробка передач, 255 заявленого пробігу. Я так розумію, що є плівочка інтервенційна на лобовому і дає ось такий відблік. Insignia, автомобіль, який люди люблять.
по дизайну, по інтер'єру. Автомобіль в такому виконанні дуже часто 2.0 дизель, але тут у нас є виняток. Це у нас 16 рік, 11200, трошки не наша ціна, ну але покажу, дизель 1.6. Одним оком, але йдемо далі. Багато часу не тратимо на не нашу категорію авто. 11200, 16 рік, Меган 4. Passat B7, виконання кузова універсал, 12-13 рік, 11500, не наша категорія, тому близько не показую. Поруч вічний в ціні Golf 4. Ось такий автомобіль, давайте покажу. Значить, автомобіль 2002-2003 рік, 4250, 1.4 бензин. Ціна тримається роками на це авто. Так, ідемо далі. Далі наступний серйозний автомобіль. Audi A6 2015 рік, 21 тисяча доларів. Поруч також ще один Golf 4 2001 року, 3999. Без 1 долара 4 тисячі. 1.4 двигун. Бензин. Ну і звичайно, що механіка. Друзі, ціну все бачимо зараз в кадрі. Заявлений пробіг просто красота, 179, телефон є, якщо когось цікавить, на перевірочку, і ось такий автомобіль продається, звичайно, якщо вам підходить ціна цього автомобіля. Peugeot 3008 чи 5008, 5008 клас мінівен, 12 рік, 8750, 7-місний. 1.6, не битий, заявляє продавець. Механіка 232, заявлений пробіг. Телефон є. Ось такий літаючий апарат. Такий універсал. А поруч у нас міський автомобіль, маленький Peugeot 206. Хочеться сказати для дівчат, але хтось каже, що не можна так казати, але виглядає, що так. Ну, правда, на механіці. Дівчатам було б добре ще на автоматі. 2005 рік, 3499. 1.4 дизель. Механіка. Ось такий апаратик. Поки автомобілі ще заїжджають на автобазар, ми завершуємо. Облукали ми сьогодні на Карбазарі. Автомобілі до 10 тисяч доларів трішечки є. Кого цікавить, можна приїжджати, шукати. Але завжди я кажу, якщо ви приїжджаєте на базар, ви повинні розуміти, що є ризик не придбати автомобіль. Тому можна шукати в інтернеті, скидати нам на перевірку, ми будемо перевіряти. І вже тоді ви їдете до готового автомобіля, який дійсно ви знаєте технічний стан. Усім успіхів, бережемося, слава Україні, героям слава!